До нагородження у категорії U21 кумітет дівчата мінус 68 кілограмів запрошуються Вовк Таїсія, Некрашевич Софія. Починається нагородження категорії U21 кумітет дівчата мінус 68 кілограмів. Друге місце Некрашевич Софія. Перше місце Вовк Таїсія. Просимо вас зробити спільну фотографію на згадку. Увага! Командний комітет дівчата 14+, на перше татамі. Повторюю, командний комітет дівчата 14+, на перше татамі.